вечір вам малята. Любі хлопчики, дівчатка. Добрий вечір, моя дорога українська родина. Щиро вітаємо вас у цей вечірній час з моєю помічницею, лялькою мотанкою, берегинею домашнього вогнища. Запрошуємо до мандрів сторінками традицій та звичаїв українців. Олія! Традиційний продукт харчування українців і її роль в брядодіях Хліборобського року. Найпопулярнішими жирами в українській кухні завжди були тварині: вершкове масло, свинячий смалець та гусячий і курячий жир. Втім, рослинні олії також поступово займали свою нішу в нашій кулінарії. Що цікаво, Раніше її здебільшого, не використовували для термічної обробки, тобто смаження, запашні рослинні олії слугували лійками, харчовими добавками та заправками до страв холодних. Здавна на території України вирощували коноплю, ріпак, рижі, мак, ліщину з 13 століття Волозький горіх. З століття кукурудзу, з 19-го – соняшник. В епоху великих географічних відкриттів Стара Європа відкривала світ, а стародавні цивілізації Азії, Америки, Африки, Австралії відкривали для себе Європу і дарували незнані тут рослини, картоплю, помідори, соняшник, кукурудзу, рис, сою. Відповідно. На українських землях з традиційними олійними культурами і виготовлення олій, що вживалися для приготування їжі та народній медицині, стали вирощувати такі культури: соняшник, кукурудзу, ріпак, сою, режій, з яких стали виготовляти олії у промислових масштабах. Так сьогодні в Україні споживають такі види олії. Кунжутна, соняшникова, кукурудзяна, гірчична, гарбузова, ліщинова, фундукова, горіхова, кокосова обліпихова, конопляна, ляна, макова, рижієва. Застосування рослинних олій виходить за рамки процесів приготування їжі. Деякі з них Відомі в народі не лише своєю високою споживчою, енергетичною та харчовою тінністю, а й дуже корисними для організму властивостями. У чому полягає користь рослинної олії? Насамперед, у тому, що порівняно з жирами тваринного походження, рослинна олія містить у своєму складі насичені жирні кислоти. Невичерпне джерело енергії для нашого організму. Така продукція добре засвоюється, не містить у великій кількості холестерин та бере участь у нормальному жировому обміні нашого організму. Крім того, рослинні олії допоможуть запобігти ризику розвитку онкопатологій, захворювання серця та судин. Ожиріння, збільшення показників холестерину, порушення синтезу білків, розвиток цукрового діабету і наслідки радіаційного опромінення. Ляна олія відома слов'янським красуням з сивої давнини, вона містить омега 3 жирні кислоти у великій кількості, ніж відомий усім нам. Рибячий жир. Ляна це найкраща рослинна олія для жінок. Вона, окрім, того, нормалізує гормональне тло, сприяє поліпшенню функцій репродуктивної системи та рекомендована фахівцями на етапі планування вагітності. Крім іншого, ляна олія може сприяти схудненню, якщо її вживати відповідно до рекомендацій вашого спеціаліста. Конопляна олія. Конопляну олію цінували та широко застосовували слов'янські племена. Вона вважалася протизапальною, знеболювальною та жарознижувальною. Цієї причини знахарі лікували конопляною олією бронхіти і запалення легенів. Ще є думка, що конопляна олія це найкраща олія для чоловіків, особливо, якщо є проблеми з простатою. Та супутні патології. Кунжутна сезамова олія. Першої з рослинних олій в старому світі почали використовувати кунжутну. Кунжут росте навіть на бідних ґрунтах, іноді на самій межі пустелі, там, де інші культурні рослини гинуть, і вже тому не складає їм Конкуренції. А для мешканців пустель з їхнім збідненим меню взагалі є справжньою знахідкою. Насамперед, кунжут просто їли. Потім навчилися виробляти з нього борошно і пекти хліб. Використовували його також для виготовлення напоїв, зокрема, і хмільних накшал пива. Зрештою, почали видобувати олію. Адже її вміст у кунжутному насінні. Можуть досягати 65%. Кунжутна олія має цікаві властивості, її можна використовувати як профілактичний глистогінний засіб, як додаткову терапію при астмі та інших патологій дихальної системи, при ожирінні для контролю за вагою та при кровотечах різної етології. Доведену ефективність цей вид олії має при гіперфункції щитовидної залози та цукровому діабеті. Соняшникова олія до Європи соняшник привезли іспанці з Нового світу на межі 15-16 століть. Але відомостей про те, як споживали цю рослину індіанці, не було. Тож європейці самі шукали способи його використання. Італієць Джакомо Кортузо пропонував готувати молоді квіти соняшника. Англієць Джон Евелін робив борошно для печива. В Німеччині смажене насіння заварювали замість кави, а в Східній Європі просто лузали. Лише у 19 сторіччі насіння соняшника спробували вичавити олію в такий спосіб, як робили її з конопель. Результат перевершив сподівання, і за кілька років олійні виробництва розповсюдилися по всій тогочасній Європі. Поширенню нового продукту допомогла церква. Вона визнала, що соняшникову олію можна вживати навіть у Великий Піст. А сама олія отримала назву пісна. Оливкова олія. Стародавні греки робили рослинну олію з оливок, а оливкове дерево перетворилося на справжній символ Середземномор'я. І після східної кунжутної оливкова олія стала найбільш поширеною в світі. Ще в часи Київської Русі оливкова олія потрапила на наші землі. Відсоток олії в оливках іноді досягає неймовірних 80%. Вона багата на олеїнову кислоту, яка сприяє оптимальному протіканню обмінних процесів, зміцнює стінки судин. У її складі є жирні кислоти Омега-9. Вони надають антиканцерогенну дію, допомагають знизити тиск, нормалізують рівень холістерину в крові. Корисні для профілактики цукрового діабету та ожиріння. Лікувальні рослинні олії, хоч і досить популярні в нетрадиційній і навіть традиційній медицині, але вживати їх безконтрольно фахівці категорично не рекомендують. Перш ніж купити той чи інший продукт, обов'язково порадьтеся з вашим сімейним лікарем або спеціалістом з харчування. Є пацієнти, яким застосування олії категорично протипоказано. Серед протипоказань до застосування можна відзначити такі: порушення згортання крові, індивідуальна непереносимість, гостра стадія панкреатиту, гастрит. Загострення жовчокам'яної або сечокам'яної хвороби, гострий пієлонефрит та деякі інші патологічні стани. Будьте уважні та обережні, щоб отримати оптимальне відношення користі та шкоди рослинних олій різних видів та сортів. Якщо все зробити правильно, то продукти цієї категорії дуже корисні та необхідні в раціоні. Дотримуючись традицій та звичаїв наших пращурів, все-таки дослухайтесь до свого організму і будьте здорові! А тепер казочка під захистом тура. Край невеликого села горіла хата. До неї подбігалися селяни з вилами, косами, деякі чоловіки в руках тримали сокири, їх обличчя були перекошені люттю, а в очах горів страх. Вони навіть не пробували гасити хату, бо, очевидно, самі підпалили її. Вітер все дужче розвівав полум'я, і зрештою, до світанку, хата згоріла вщерть. Пильнуйте, аби відьма не втекла, під'юджував решту селян один із чоловіків. Зостанеться жива усіх нас зведе зі світу. А яром, попід лісом, утікала жінка. На плечах у неї був тлумак з її речами, а в руках невеликий сповиточок. повиточок. Там була її новонароджена донечка. Тільки вчора вона побачила світ, а сьогодні темної ночі вони з мамою утікали подалі від лихих людей. З тих пір минуло 18 літ. Згарище край села заросло новим лісом. Тільки стара криниця з опаленою цямриною нагадувала людям про їх гріх. Жінку з дитиною прихистив у Чорному лісі старий мольфар. За ті роки він вивчив її усьому, що знав сам, помираючи, передав їй свою силу. І тепер на всьому білому світі не було сильнішої мольфарки, ніж ця жінка. З народження вона мала дар допомагати людям, бачила їх майбутнє і зналася на травах, але мольфар. Відкрив її такі потаємні закони природи, про які вона навіть не здогадувалася. Тепер вона вміла керувати своєю силою. Донька, хоч і жила з нею, але не успадкувала маминого дару. Правда, боги дарували їй вміння розуміти допомагати тваринам, птахам, плазунам. Тож обої мали славу великих цілителів. Якось до них прийшов чоловік, що потребував допомоги. Тяжка хвороба викрутила йому ноги та руки, він заледве міг ходити, а постійний біль жирав його немічне тіло зсередини. Допоможи полегшити біль. Я тобі заплачу стільки золотих червінців, скільки скажеш, просив він мольфарку. Не беру я грошей, відповіла жінка, мені вони в лісі ні до чого. Дам тобі настоянок, але вони знімуть тільки біль твої руки, ноги уже не вилюкувати. Ти собі можеш полегшити життя, якщо випросиш прощення у тої людини, яку ти обрехав і позбавив даху над головою. А тепер іди. Скоро темніє». А в лісі повно дикої звірни. Сказала, як відрізала. Той встав і пішов. Всередині у нього нуртувала буря. Що то за гріх такий, що мене так Господь тяжко карає? Чимало гріхів я узяв на душу, бо до лихваря люди ідуть в тяжких обставинах життя. Я маю їм зарадити якоюсь копійчиною. Але й собі на хліб заробити, може, й хтось залишився без даху над головою, але я ні в чому не винен. Так доля склалася. Дочка ні про що не питала, бо розуміла, що мати побачила щось таке, про що нікому не скажеш. На другий день дівчина пішла до лісу, щоб травна збирати. Дивиться, а край поляни. Корова отелилася. Тільки щось пішло не так втратила так багато крові, що заледве ледве жива. Дівчина підбігла, а зарадити вже й не може. Біля корови мале телятко зіп'ялося на ноги. Воно дивилося великими очима на свою маму, пробувало лизати її, але та вже відійшла до правців. На шию корови був золотий ланцюг. Дівчина зняла його, обв'язала теляткові шию своєю хусткою та так поволеньки прийшли вони додому. Гарний з цього теляти тур виросте, буде тобі і захистом, і опорою колись. А чим ми його будемо годувати? запитала дівчина. Козячим молоком вигодуємо, козячим молоком. Мольфарка доторкнулася до телятка. Щоб погладити його, і побачила видіння. Але дочці нічого не сказала, лише запитала її ти більше нічого не знаходила? Ой, я забула з усім. На корові були золоті роги та золотий ланцюг. Ланцюг я забрала, корову, мамо, треба піти поховати. Ланцюг я сховаю, а про ту корову нікому не кажи. Завтра підемо і поховаємо її. Поховали вони корову, в головах калину посадили, а бичок різ біля них. Вони його туром назвали. До мальфарки багато людей приходили, та й до її дочки теж аж стежину витоптали. Лікували знахарки усіх, хто допомоги просив, але завжди попереджали, що за все у цьому світі платити треба. От одного разу прибіла дівчина аж з міста. Пару днів йшла битим шляхом, потім лісом, просила, щоб знахарка приворотне зілля дала на хлопця, що його вподобала. Ти принесла його річ? запитала. «А як же? Сорочку його принесла. Мати сорочку випрала і повісила сушити, а я вкрала, пишалася собою дівчина. Не пара він тобі, промовила мальфарка, поклавши руку на сорочку. Інший він суджений зробиш приворот, його погубиш і сама щаслива не будеш. Буде мій, буду щаслива, вперто настоювала дівчина. Що готова заплатити за приворот? Гроші принесла, гостинці різні, хоч душу чортові віддам, як треба. Гроші я не беру, за гостинці дякую. А приворот приворот сама зробиш. Будеш іти додому, край битого шляху криниця стоїть з обгорілою цямриною. Набери води і слова скажеш, що я тебе навчу. Дай напитися тої води своєму обранцю. А решту води залишиш у глечику. Хто її вип'є така його доля. Та я не переймаюся нічією долею. Аби у мене все вийшло. Сказала і викорилася з хати, навіть подякувати забула. З обгорілої криниці води набрала, до містечка прийшла, зілля заговорене, на тій воді зварила, замовляння сказала, і неділю ввечері того хлопця напоїла. От він вмить забув усе на світі, тільки тою дівчиною милувався, невдовзі вони побралися. А глечик з варевом тоді, в неділю, дівчина на стіл поставила прийшов батько та й випив те варево. А то був той лихвар, що ще на початку літа до знахарки приходив. Дивне тепло розлилося по його жилах, а коли заснув, то побачив страшний сон, де він підбурював людей відьмину хату спалити. Сам і підпалив ту хату, прокинувся, холодним потом обливається. Таки пригадав свій гріх. Страшно стало. Жити хочеться, а хвороба живцем жре та й перед ким каятися, коли та відьма згоріла разом із своєю хатою. Чи не згоріла? Сумніви роздирали його душу. Ні їсти, ні пити не міг, допоки своїй жінці не розповів усю правду, що його до того гріха спонукав старий пан, бо молодий панич у цю відьму закохався, дав йому гроші і відпустив до міста, аби той лихварював. А тут іще, як назло, у їх дочки чоловік пити став непробудно. Робити нічого не хоче, а п'є день і ніч. Уже його батьки совістили, священник просив, а він усе пиячить. Почав з хати це виносити і пропивати в шинку, дочка в сентябрь ходить, а сказати батькові боїться. От мати в неї випитала, а та призналася про приворот і хто її того навчив. Склала лихварка одне. До другого і зрозуміла, що то все робота тої мольфарки. Мабуть, вона не згоріла в своїй хаті у ту ніч, а дочка вже пізніше знайшлася. Хто знає, якими вона світами волочилася і де ту дитину прижила. Треба пустити слух, що мольфарка з Чорного лісу молодих хлопців зі світу зживає, у корів молоко відбирає. І хоче на наше місто е, Чорний мор наслати. Люди не повірять та й бояться вони її, Тож не просто відьма, а мальфарка відунка, заперечив чоловік. Треба їй помститися, що долю нашої дочки запропастила. За що їй таке лихо? Так вона ж сама приворот зробила, ніхто її не силував. А про наслідки мольфарка її попереджала, я того робити не буду, раз уже взяв гріх на душу. Одним гріхом більше, одним менше, все одно усі будемо горіти в пеклі, а я так тої справи не залишу. гепнула кулаком по столу та й пішла з хати, вража жінка. Поповзли містом чутки. Проте. Що мольфарка з Чорного лісу, молодих хлопців зі світу зживає, у дівчат красу забирає, у курів молоко відбирає і хоче на місто чорний мор наслати. Хтось крутив пальцем біля скроні, а хтось і повірив у ці балачки. Перед другою причистою зібралася велика юрба чоловіків та жінок, і пішли до Чорного лісу. З мольфаркою розбиратися. Знала наперед мольфарка, що то має бути. Ще перед Семеном зібрала свої пожитки, худобу та відігнала у гори. Знала вона ці краї дуже добре, трави збирала. Тому ще два роки назад заклала там нову гражду. Якраз майстри добудували. Були впевнені, що там має жити своячка місцевого пана. Але то було не так. Та про це я пізніше розкажу. Прийшли містяни до господи мольфарки, а там нікого нема. Хотіли хату запалити та й за вітром пустити. А тут зашумів ліс, загримів грім. Земля затряслася, і всі палії в землю запалися. Розступилася матінка земля і поглинула лиходіїв. А ту лихварку такий дідько вхопив. Спочатку її гріб побив, а душу дідьку в пекло затяг. А лихвар доживав свого віку, дивлячись, як старіє з пияком чоловіком, його єдина донька. Ні дітей, ні долі, тільки постійні сварки та бійки. Хотів легких грошей заробити. Заробив, але щастя вони йому не принесли. А наша мольфарка в горах живе, своїх онуків доглядає, дочкою тішиться. Вийшла заміж її дочка Затура. Сина господаря гір, врятувала його, сама вигодувала і виховала. Як переїхали у гори, то він пішов на полонину і пропав. А перед покровою до них на бричці приїхав свататись молодий гарний хлопець. Він і розповів, що його матір, лиха чарівниця, у корову перетворила і життя забрала. Сама хотіла на її місце стати і бути дружиною господаря гір. Та жінки його від смерті врятували і батькові повернули. Кажуть, у горах у верхах таке весілля гуляли, що смереки з буками танцювали. Тепер мольфарка та її родина під опікою Тура, нащадка господаря гір. А ще скажу вам останню новину, мольфарку сам господар Гіру подобав і посфадався до неї. Тож земля, на якій стоїть гражда мольфарки, Турова, ось тепер усю казку вам розповіла, якщо людина по правді живе і справедливістю підперезана, то й сила буде за нею. Рано чи пізному, але кожному буде по його заслугах. На добра діти! спокійної ночі, любі малята і дорогі старочі. Спить маленьке спить давно